У межах ініціативи посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука продовжуються проводитись різні освітні заходи. Була проведена дуже велика робота, було проведено закупівлю наочного обладнання для класів безпеки в 6 навчальних закладів, було проведено навчання для відповідальних за класи безпеки, які відбувалися в 2 модулі, також було проведено навчання для медичного персоналу навчальних закладів, для того, щоб вони також були більш обізнані та розуміли про те, як надавати першу домедичну допомогу. Цього разу фахівці ДСНС та патрульної поліції Кременчука провели безпекові тренінги для школярів у 6 навчальних закладах міста. Заняття проходили у спеціально облаштованих класах безпеки, де учні змогли наочно засвоїти нові знання за допомогою сучасних навчальних матеріалів. Будуть розповідатися про правила мінної безпеки, правила пожежної безпеки, правила поведінки на водоймах, особливо в зимовий період. І взагалі про безпеку життєдіяльності, знання елементарних правил безпеки. Ці зустрічі направлені на те, щоб кожна дитина почувала себе в безпеці і знала, куди звернутися. Крім того, з дітьми буде проведена інтерактивна гра «Безпечний Кременчук», під час якої кожен зможе в ігровій формі удосконалити свої знання по правилам дорожнього руху, по мінній безпеці і по домедичній. За словами школярів, заняття були не тільки корисними, а й захопливими. Діти були вражені практичними навичками, які вони отримали, а також тим, як доступно інструктори пояснювали кожен аспект. Також школярі отримали корисні подарунки – світловідбиваючі браслети та ліхтарі. У класі було дуже багато всього цікавого, розповідали дуже цікаво, багато. Ми дуже вдячні їм за ініціативу, що такий цікавий клас створили тут. Розказують за правила безпеки, як поводитися, якщо ви побачили міну або розтяжку. Ну, дуже багато цікавого і такої інформації. Сьогодні до нас завітали поліція та ДСНС. Сьогодні дізналася і повторила щось старе, і вивчила щось нове. Знаю тепер, як краще себе забезпечити, щоб не потрапити на міни і різні боєприпаси. Вчителі, у свою чергу, наголосили на важливості проведення таких освітніх заходів та висловили велику вдячність організаторам і партнерам за значний внесок у безпеку та обізнаність молоді. Крім того, що вони зможуть повторити теоретичні знання, за допомогою інтерактивної гри вони закріпляються на практиці. Ми дякуємо партнерам та сподіваємося, що наші учні будуть відповідально ставитись до збереження свого здоров'я. Це наочність дуже корисна для наших учнів, тому що зараз ми живемо дуже складний час, і діти повинні знати для того, щоб зберегти своє життя і своє здоров'я. І сьогодні представники Державної служби з надзвичайної ситуації та поліції Кременчука провели дуже цікавий для них захід, який буде їм корисний в подальшому. Ми дякуємо нашим партнерам за те, що вони допомогли дооформлювати, що вони придумали такі чудові ігри, банери і все інше, ну, додатковий матеріал, яким користуються діти. Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР-єднання та сприяння програми розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту «Youth Recovery», розширення можливостей громад в Україні і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.